В ефірі телекомпанії «Круг новини» з оглядом на цікавіших подій на цю годину журналіст інформаційної служби та я, Катерина Філіпова. Вітаю! Сьогодні у випуску ви побачите. Навчальні заклади Одеси почнуть заняття 1 вересня. Карантинні обмеження в умовах жовтої зони будуть мінімальними. Підземні переходи на привокзальній площі зустрічають одеситів розбитими пандусами і непрацюючими підйомниками. Замість асфальту – старі двері і будівельне сміття. Після ремонту трубопроводу на подвір'ї будинку на Ніжинській не відновили покриття. За офіційними даними Міністерства охорони здоров'я України, за останню добу в Одеському регіоні зареєстровано 98 нових випадків захворювання COVID-19. З них 56 – у одеситів, 42 – у жителів районів області. На лікуванні в інфекційній лікарні перебувають 248 пацієнтів з COVID-19, з них 30 осіб у важкому стані. 17 серпня зареєстровано летальний випадок у 79-річної одеситки з позитивним результатом тесту на COVID-19 і супутніми захворюваннями. За результатами ПЛР-обстеження за останню добу від COVID-19 одужали 53 одесита. Коронавірус не завадить нормальному початку нового навчального року в Одесі. Студенти і школярі розпочнуть заняття 1 вересня. У зв'язку з переходом міста в жовту зону вводяться деякі обмеження. Особливо серйозних обмежень для студентів і школярів не буде. Те, що вимагає Міністерство охорони здоров'я, створить мінімальні незручності в умовах жовтої зони адаптивного карантину. Санітарні умови міська адміністрація обіцяє забезпечити в кожній школі. Це средства дезінфекції, обробки рук, поверхностей. Это бесконтактные термометры, хотя измерение температуры как условие не прописано в рекомендациях, тем не менее мы будем проводить термомониторинг утром детям при входе в учебное учреждение. Каждый класс получает свой закрепленный за ним кабинет. Перемещаться дети будут исключительно на перемены, либо при делении класса на группы при изучении различных языков. Всім батькам роздали пам'ятки з проханням вимірювати температуру дітям перед виходом з дому і при виявленні ознак нездужання звертатися до лікаря. Учитель кожного першого уроку задасть питання дітям, є ли серед них ті, у кого плохое самочувствие. Если такие дети будут выявлены на протяжении учебного дня, мы все знаем, что детей это быстро, особенно при ангинах, резко поднимается температура. В каждой школе предусмотрено помещение, которое мы условно называем изолятором, где дети, имеющие признаки респираторных заболеваний, будут ждать родителей и медицинской помощи. Маски дітям купують батьки, і на уроках надягати їх не потрібно. Ходити в масці доведеться тільки в коридорі або їдальні. У разі погіршення епідеміологічної ситуації до показників червоної зони школи перейдуть на дистанційну роботу з учнями через мережу інтернет. Дітям з малозабезпечених сімей планшети для навчання вдома купує мерія. Потрібно звернутися з документами в Департамент освіти і науки. При необхідності на дистанційне навчання перейдуть і вищі навчальні заклади. Одеська національна академія харчових технологій розпочала підготовку такого виду роботи як додаткового освітнього ресурсу за європейською моделлю ще 6 років тому. Когда 11 марта был объявлен карантин, уже 18 марта мы работали в полном расписании, в дистанционном режиме. Мы были полностью к этому готовы. У всех преподавателей, каждая дисциплина, их порядка более 2000 дисциплин, разработан электронный контент. Это программа обучения, лекции, лабораторний практикум, все, що необхідно для самостійної роботи і вивчення. Невеликі потоки студентів будуть навчатися в звичайному режимі. У разі потреби їх розділять на групи для проведення занять в різних аудиторіях. У студентських гуртожитках виділять приміщення під ізолятори. Ласкаво просимо, або як зустрічає гостей міста Труханівська Одеса. Єдиний вихід в місто від залізничного вокзалу лежить через підземні переходи. Однак з ними не все так гладко, як хотілося б. На привокзальній площі знаходяться два підземні переходи, які пов'язують вокзал з центром міста. Однак влаштовані ці переходи, як то кажуть, з любов'ю до людей. Перший перехід веде до управління Одеської залізниці. Якщо у вас тяжкі валізи або коляска, то варто обійти його стороною, адже на цих сходах геть відсутні пандуси.
Другий перехід веде до Куликового поля або до Макдональдсу. І тут теж не все так просто. Пандуси начебто є. Це вже радує. Але в якому вони стані? Бетон пандусів вже настільки зносився, що з нього стирчать шматки арматури. Ними не те, щоб неможливо користуватися. Ними користуватися небезпечно. Цікаво, яке враження складається у туристів, бачачи такий стан пандусів в підземному переході. Коляска, як ви думаєте, підняти реально? Нереально. А які інваліди? Взагалі нереально. А от як ви думаєте, хто в місті повинен контролювати, щоб такого не було? Голова міста, мер, хто у вас є, я не знаю, бо ми з Львівської області. От перше впечатлення об Одесі, коли ви приїхали з чемоданами і от... Не зручно. Чемоданами всі лишили в камері хранення, бо неудобно йти. Ще з дитином. І плитку можна покласти, все зробити. Це так, як повинні вибігати пандуси? Ні, звісно. Треба привести в порядок, тому що це лице міста. Это лицо города. Вот как вы думаете, вообще возможно подняться на них на коляске? Нет, конечно. Для любого больного человека будет составлять проблему подняться. Ще в 2018 році влада міста зробила вигляд, що піклується про одеситів і встановили автоматичні підйомники для людей з обмеженими можливостями та інших маломобільних категорій громадян. Це мало полегшити життя багатьом одеситам і гостям міста. Ще тоді з міського бюджету було списано більше 4 мільйонів 600 тисяч гривень. У 2018 році в місцевих ЗМІ з'явилася інформація, що пандуси після завершення монтажу не працювали. Як з'ясувалося, виною цьому стала мерія, яка не поспішала розрахувати з підрядчиком. З тих пір пройшло вже більше 2 років. І ми вирішили перевірити, чи працюють підйомники. Держи. На жаль, нам вдалося тільки відкрити і закрити платформу. Скористатися нею не вдалося і городянам. Тому що він поламаний. Автоматичний підйомник зламаний, бетонні пандуси розбиті. Все в стилі нинішньої міської влади. Ну а цю ситуацію навіть коментувати не варто. Тут і так все зрозуміло. Як то кажуть, ласкаво просимо до Одеси. Як зробити халтуру або кинути незакінчену роботу, найкраще знають в департаменті міського господарства. Там зібрались справжні фахівці своєї справи. І судячи з безкарності нероб, керівництво міста вважає такий стан справ нормальним. Департамент міського господарства може запатентувати нову технологію благоустрою території. В даному випадку – у дворі житлового будинку номер 34 по вулиці Ніжинській. Швидко і дешево, і не треба витрачатися на асфальт або плитку. Завалили яму землею або сміттям, кинули старі дошки і порядок. А якщо хто скаже, що так не можна, погано, зроблять винними мешканців. Це все вони не крутили. А між тим, на міському сайті звернень громадян чорним по білому написано. Після заміни водопроводних труб по адресу Ніжинська 34 двор не был заасфальтирован. Замена была проведена в начале года, в феврале. С тех пор двор находится в аварийном состоянии. Просьба в ближайшее время исправить проблему путем асфальтирования или укладкой плиткой двора, так как во дворе живут пенсионеры и дети, которым опасно ходить по нему. Были случаи падений и увечий. В темное время суток можно легко покалечиться. Невозможен заезд скорой помощи. У местного ЖКС сами все знают и ничего не роблять, как и в багатьох інших схожих випадках. Звичка у комунальных чиновников така – почати и кинути на закінчення роботу. Найчастіше в подібних ситуаціях ЖКСи пропонують мешканцям зібрати гроші і комунальні майстри все зроблять швидко. Навіщо тоді потрібен департамент міського господарства, якщо за одеситів беруть плату за обслуговування, тарифи підвищують, а потім треба знову платити? Мешканці будинку номер 10 по вулиці Іцхака Рабіна скаржаться на стихійну парковку на зеленій зоні між будинками, школами і стадіоном. Замість трави тут тепер тільки колії від коліс і купа пилу. По зеленій зоні їздять машини і при цьому гуляє багато дітей. Місцеві автомобілісти розкатали її своїми транспортними засобами. Щодня заїжджає-виїжджає з десяток машин.
посмотрите, там этих тропинок, а машины уже стали ставить, еще больше образовалось. Люди намагалися боротися з цим за допомогою викопування ровів, але автохами засипали їх назад і знову продовжують їздити. Жителі пропонують перешкодити проникненню автомобілів на зелену зону за допомогою огорожі або стовпчиків, а нахабно встановлені юніпаркери демонтувати. Також відновити зелену зону шляхом висадки нової трави, а щоб її менше топтали, позначити стежки для пішоходів. Ні, ніхто нічого не согласен. Никто ничего. Пока сами. Вот эти все, сами эти люди сделали. Все эти посадили, было красиво, все, ну сейчас позасыхало. Вот тут стояла машина, мы от нее сбыхались. Он сказал, как стояла, так и будет стоять. Крім того, люди скаржаться на розбиті тротуари и фактично их відсутність, що намагаються виправити своїми силами. Эти старые люди, они ж не могут, на палочках все. И, ну что ну, это такое? Вот это идешь, ноги от... отваливается. З варіантами вирішення даних проблем жителі зверталися в міські служби. Дані питання залишаються невирішеними досі. Хто вирішить прибудинкові проблеми? Погане дорожнє і тротуарне покриття, відсутність освітлення та постійне сміття навколо торгових точок. І це ще не повний список проблем, з якими змушені стикатися мешканці будинку номер 31 по вулиці Філатова. Дому вже 56 років. Дорожнє покриття ніколи не змінювалося. Освітлення, хоч і поганеньке, яке було біля даного будинку та прилеглих будинків, зняли ще на початку минулого тижня. Натомість не зробили ніякого. Вот это дорожное покрытие, его делали очень много лет назад. То есть я еще маленькая была, там где-то такое помню. Вот. И с тех пор, естественно, что машины ездят и разбитое все, и пенсионеры теперь уже жалуются. Теперь они уже как бы мне жалуются, потому что так как я председатель, говорят, что вот и с колясочками тяжело пройти. Проехать. И детки хотят поиграть тут в футбол, в мячик, знаете как. Вот у нас много маленьких детей, как бы это уже наши внуки. Вот. И фонари. И очень просим, как можно быстрее нам сделать вот эти вот ночные, чтобы фонари загорались ночью, потому что темно. Действительно, здесь очень темно. Поруч з будинком зараз знаходяться торгові павільйони і магазини, які зараз не освітлюють територію, де ходять люди, і не прибирають її. Сміття викидається в контейнери для будинків, але розноситься вітром по всій території і людьми без певного місця проживання, які тут же і справляють нужду. И вот эти торговые павильоны, я бы тоже очень хотела, мы к ним обращались, тоже подходили. Они не следят за территорией сзади своего павильона. Вот, если вы там, допустим, пройдете, посмотрите, то у них, допустим, вот здесь вот, где фасад, у них красивенько, чистенько. Но какие-то ящики, какие-то бутылки, какие-то мусор, какие-то бумажки, они все как бы сбрасывают туда. Мы обращались в городские службы по поводу мусорников, что они стоят у нас там сзади, и когда... ну, мусора много, вот, раздувает ветром, все летит на нашу территорию, и бомжи, они этот мусор вот, ну, как бы там ворушат это все, вот, и загрязняют нашу территорию нашего дома. Вот, потому что ветром все относит к нам. Коли они уже торгуют, так пусть они уже и убирают. Если там 5 метров от их павильона, 5 метров – это их территория торгових точок. Вот. Но они убирать не хотят. Також люди скаржаться на нічний шум при розвантаженні контейнерів. Мусорная служба, они приезжают ночью. Они где-то в 3 часа, в 2 часа ночи забирают оттуда мусор. Вот. А это все с грохотом происходит. Вот. И тоже опять-таки люди спят, дети маленькие спят, и там грохот стоит неимоверный. Вот. Вот это тоже нам как бы мешает. Мы бы хотели решить этот вопрос, чтобы они приезжали, забирали мусор днем. Ось такі проблеми, цілком вирішувані. Звичайно ж, якщо захотіти їх вирішувати. Але, як бачимо, людей залишили один на один зі своїми проблемами. У ніч на 18 серпня в порту Чорноморська в Одеській області прикордонники затримали громадянина Узбекистану, який намагався вивезти з України 4 тепловізора. Про це повідомляє прес-служба Державної прикордонної служби України. В результаті огляду автомобіля громадянина Узбекистану прикордонники Одеського загону виявили 4 тепловізійних приціли і елементи живлення до приладів нічного бачення, а також кріплення до зброї. Оптико-електронні прилади та аксесуари до них іноземець ретельно приховав за обшивкою задніх дверей авто, пишеться в відомстві. Іноземець мав намір теплоходом доставити їх до Туреччини. Загальна сума виявлених спеціальних засобів досягає близько 500 тисяч гривень і автомобіль вартістю 90 тисяч гривень. До рішення суду все майно у іноземця вилучено. Спортсмени Одеської області завоювали 8 медалей на відкритому українському турнірі з вільної боротьби «Чорне море», який пройшов в Одесі. Про це повідомляє відділення Національного олімпійського комітету України в Одеській області.
В Одесі відбувся відкритий всеукраїнський турнір з вільної боротьби «Чорне море». В турнірі взяли участь 90 борців, 17 регіонів, зокрема найсильніші представники збірної України. Спортсмени з Одеської області вибороли 2 золоті, 1 срібну і 5 бронзових медалей. Василь Михайлов, кандидат на участь в Олімпійських іграх, став переможцем турніру. У фіналі змагань в категорії до 79 кілограм він здолав свого суперника з рахунком 12-1. Ще одну золоту медаль для Одеської області завоював Магамед Закиріїв, який у фіналі в категорії до 97 кілограм взяв верх над киянином з рахунком 6-2. Відкритий всеукраїнський турнір «Чорне море» став першим змаганням з вільної боротьби, яке відбулося в Україні за період карантину. На одному з найпопулярніших пляжів Одеси, прямо під знаменитим жовтим каменем, з'явилось незвичайне місце – Пташиний пляж. Його фотографіями поділилась Ольга Богданова на своїй сторінці Facebook. Звістка про цей пляж швидко розлетілася по просторах інтернету. Це дивовижне місце створює одесит Володимир. До сходу сонця встає людина, яка створила сад каменів і пташиний пляж. Звуть його Володимир. Камені Володимир знаходить по всій Одесі і везе на таці до жовтого каменю. Написано в публікації. На благоустрій пташиного пляжу пенсіонер витрачає мало не всю свою пенсію. Для перевезення каменів одесит часто залучає бездомних і щедро оплачує їх працю. Чоловік прикрасив свій сад різним рослинами, що додало шарму цьому незвичайному місцю. Крім догляду за власним творінням, Володимир збирає сміття по узбережжю, зокрема, це недопалки і пакети. Жителі трьох районів Одеси проведуть ніч без води. В рамках капітального ремонту новощипного ряду в ніч на четвер 20 серпня підрядною будівельною організацією будуть проводитись роботи по підключенню нового водоводу. У зв'язку з цим з 23.00 19 серпня до 7.30 20 серпня водопостачання в будинках жителів Київського, Малиновського та Приморського районів буде обмежено. Тому є сенс заздалегідь запастись водою. Наш випуск новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. А я нагадую, що новини телекомпанії «Круг» завжди доступні онлайн за адресою krug.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про усе важливе і цікаве повідомляйте до редакції за номером телефону 34-00-76. Усього найкращого. До зустрічі в ефірі. За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 19 серпня в Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер східний 3-5 метрів на секунду. Температура вночі 17-19 тепла, в день 28-30 градусів тепла.